Послання 507. Моя католицька церква була розірваною на шматки, але душа моєї церкви ніколи не буде відібрана чи поглинута сатаною. Понеділок, 30 липня 2012 року Божого, 1:00. Моя ніжно улюблена дочко, коли я терпів агонію в саду, найбільшою огидою, яку показав мені сатана, була невірність соборної і апостольської церкви в кінці часів. Це там сатана, який мучив мене візіями майбутнього, показав мені байдужих служителів церкви у ці ваші часи. Вони дозволили, щоб гордість і фальшиві правди, домінуючи завдяки їхній толерантності до гріха, засліпили їх на Божу правду. Їхня відданість світським прагненням призвела до того, що багато з моїх висвячених слуг не мають в своїх душах співчуття і смирення, щоб вести моїх послідовників до святості, такої необхідної для спасіння їхніх душ. Так багато повернулися проти мене, хоча вони і кажуть, що люблять Божих дітей. Підтримуючи толерантність в ім'я Бога, вони представляють фальшиву доктрину, яка маскує правду. Ті відступники у моїй церкві на землі, які стверджують, що в ім'я католицької церкви створюють новий тип послідовників, але які заперечують моє вчення, є спокушені сатаною, який хоче знищити мою церкву. Він, злий дух, вже викликав страшний гріх зіпсуття моєї церкви. І тепер, коли розпинатиме мою церкву, хоче забити в неї останні цвяхи, а потім вкине у пекло тих моїх висвячених слуг, які оскверняють Боже Слово, через те, що полегшують прийняття гріха серед Божих дітей. Їхній гріх биття мене по обличчю через виставляння на показ непристойностей, які, як вони стверджують, є прийнятними і терпимими Богом, буде суворо покараний. Вони осмілюються через обман і гріх гордині вводити душі в оману і направляти їх у лігво темряви, не розуміючи того, що засуджують душі на вогнене озеро. Багато моїх висвячених слуг є введеними в оману і не знають про це. Але багато тих слуг, якщо вони є чесними перед собою, зараз є дезорієнтованими. Також є і такі, які видають себе за моїх висвячених слуг, але прийшли з іншого боку. Раби звіра, вони свідомо представляють себе моїми помазаними священниками. Вони викликають у мене такі жахливі страждання. Вони не тільки псують душі, вони свідомо уклали угоду із сатаною, який їх пожере. Вони чинять мерзенні акти на моїх вівтарях перед Пресвятою Євхаристією, але небагато знають, що вони здійснюють такі злочини. Однак я тужу за їхніми душами. Моя католицька церква була розірваною на шматки, але душа моєї церкви ніколи не буде відібрана чи поглинута сатаною. Проте слуги моєї церкви можуть бути зведені і знищені звіром. Надійшов час для мого втручання, щоб допомогти їм піднятися над цими страшними муками. Я потребую, щоб ви, мої послідовники, і ті висвячені слуги спосеред вас, які розуміють те, що між вами відбувається, промовляли цю молитву
Христового походу. Молитва Христового походу 70. Молитва за духовенство, щоб воно залишалось непохитним і вірним Святому Божому Слову. О, дорогий Ісусе, допоможи Твоїм висвяченим слугам розпізнати розкол, який розвивається всередині Твоєї церкви. Допоможи Твоїм висвяченим слугам залишатися непохитними і вірними Твоєму Святому Слову. Ніколи не дозволь світським амбіціям затьмарити їхню чисту любов до Тебе. Дай їм ласки залишатись чистими і смиренними перед Тобою і вшановувати Твою найсвятішу присутність в Євхаристії. Допоможи і керуй всіма тими висвяченими слугами, які можуть бути літеплими в своїй любові до Тебе, і наново розпали вогонь Святого Духа в їхніх душах. Допоможи їм розпізнати спокуси, розміщені перед ним, щоб їх відволікти. Відкрий їхні очі, щоб вони повсякчас могли бачити правду. Благослови їх, любий Ісусе, в цей час, і покрий їх Твоєю найдорожчою кров'ю, щоб захистити їх від кривди. Дай їм силу протистояти звабленню сатани, якщо вони будуть відволікатись на спокусу заперечувати існування гріха. Амінь. Мої висвячені слуги є основою моєї церкви. Вони є першими в черзі, які зіштовхнуться з натиском страшної атаки сатани у цей час. Допоможіть мені направити їх на шлях порятунку залишку моєї церкви, оскільки вона прямує до розколу, який незабаром буде здійснений лжепророком. Зберіться разом і моліться за об'єднання моїх висвячених слуг, яких я потребую, щоб зберегти мою церкву сильною в тих днях, які надходять. Ваш Ісус.